Як працює ПЗВ? Отже, напруга подається зверху, фаза і нуль підписано на N, маєте нульовий провідник. Напруга може подаватися як зверху, так і знизу. От, і скільки сили струму йде через фазу, стільки саме мусить вернутися і назад. Якщо виникає різниця токів, та різниця називається диференціальний ток, і тоді ПЗВ спрацьовує. В даному випадку диференціальний ток тут пише і дельта номінальне 0,003. Тобто 30 мА. Якщо ПЗВ чує різницю токів 30 мА, тоді воно спрацьовує. Зібрав таку схему. Фаза вийшла, пішла на амперметр, пішла на лампочку. Лампочки вернулись на 0. Подаємо напругу. Бачимо, є 211-212. Включаємо ПЗВ. Ми бачимо, що лампочка загорілась. Переведу тестер в постійний струм. Бачимо, що лампочка загорілась, пішов через неї, сила тока пішла 54 мА на даний момент. От. Самий простий спосіб перевірити, нажати кнопку тест. Але який спосіб підходить, хіба якщо вже на ПЗВ подана напруга. От. Коли воно просто без проводів, ви нажимаєте тест, нічого не буде. Пробуємо. Так, ми бачимо, що ПЗВ виключилось. Напруги нема. Зараз будемо створювати штучну утечку тока, скажімо так. Відкручуємо тут 0. Так, бачимо, що лампочка виключилася, ланцюг розірваний. На тестері ставимо режим Max. Будемо ловити максимальне значення сили тока, при якій ПЗВ виб'є. Але коротити будемо в обхід ПЗВ. Тобто по одному полюсу буде йти фаза. Ноль через нього вертатись не буде, а ми його закоротимо зверху. Пробуємо. Опс, лампочка трошки засвітилась, ПЗВ спрацювало. Спрацювало на силі тока 70 мА. Тестер зловив. І таким чином буває, якщо, наприклад, десь є холодильник або любий електроприлад з металевим корпусом, і фазний провід перетирається, починає коротити об корпус, і на землю тоді побіжить ток, і ПЗВ побачить ту різницю токів і зреагує, і відключить цілу лінію. От. Є ще один спосіб перевірити. Наприклад, якщо ви в магазині вибираєте ПЗВ, для того треба батарейку і два провода. Просто беремо батарейку і коротимо її на один полюс ПЗВ. Беремо один дротик тут. Один дротик даємо до плюса батарейки, допустимо, другий до мінуса. Я просто дав через тестер, щоб зловити максимальне значення сили тока, при якій ПЗВ спрацює. Тут зіб'ємо. Так, переводимо амперметр в режим вимірювання постійного струму. Ставимо значення на макс. Окей, добре, беремо батарейку. Тут даємо на мінус. ПЗВ зведено. Коротимо його просто. Оп, бачимо, що спрацювало, то ПЗВ в нас повністю справне. Даємося на тестер. Максимальна утечка, при якому спрацювало ПЗВ, 78 мА. От. Якось так. ПЗВ переважно використовують, де є мокрі групи, тобто ванна, кухня, де є крани з водою, де може витекти на розетку, або нахляпати на розетку, або на бойлерах і на пральних машинах, де може витекти вода або пробити тен в бойлері. Так само ПЗВ дуже популярне в системі заземлення ТТ. Тобто, якщо опір заземлення великий, вхідний автомат не спрацює. Бо тому що він, допустимо, нас пробиває на землю, то максимальний ток буде 4 ампери об землю. Так умовно кажучи. То автомат на 16 ампер не спрацює. Йому для спрацювання треба, ну там же інше, треба 16, але там ще множиться на час струмову характеристику і таке інше. А от ПЗВ спрацює вже при 0,30. Є різні номінали, в даному випадку 25 ампер і 0,30 30 мА диференціальний ток. Є на 300 мА, є на 10, ще більш чутливі. От і таке то. Якщо щось вам цікаво, пишіть в коментарі, ставте питання. Дякую за перегляд.